Росія готує наступ чи дуже майстерно прикидається, поки українська влада впродовж місяця фактично не визнавала нарощування військ на українському кордоні, західна розвідка щодня фіксувала накопичення і переміщення російських військ. За версією американської розвідки, Путін розробляє можливий наступ з кількох напрямків. Масштабна військова операція може розпочатися наприкінці січня, на початку лютого 2022 року. Сполучені Штати вже направили своїм європейським партнерам по НАТО усі розвіддані. Російські війська можуть атакувати Україну з боку Криму на ділянці спільного кордону, а також використати плацдарм на території Білорусі. В операції можуть задіяти 100 тисяч солдатів. Як доказ серйозності намірів Федерації, американці наводять іще кілька фактів. По-перше, половина тактичних груп уже розташувалася на позиціях і можуть здійснювати вторгнення у будь-який зручний момент за підтримки авіації. По-друге, Москва оголосила мобілізацію десятків тисяч резервістів. Вони захищатимуть територію на пізніших етапах операції. І по-третє, про що вже не раз говорили гості часу за Грінвічем, Москва стрімко збільшила кількість інформаційних спецоперацій проти України. Адже спочатку Росія хоче дестабілізувати ситуацію зсередини. Від глибокого занепокоєння в Вашингтоні вже переходять до заяв, що готові працювати на випередження. В адміністрації Джо Байдена обговорюють новий пакет допомоги Україні. Тут і нові партії джавелінів, і зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», і військові гвинтокрили. Наскільки реалістичним може стати російський наступ? І що ми маємо для захисту, розповість Христина Катерина. Чи вторгнеться Росія до України? Такими заголовками майорять стрічки іноземних видань. Уже кілька тижнів світова медіаспільнота обговорює можливу російську інвазію. А на початку цього тижня тема розгорілася з новою силою. Bloomberg із посиланням на американську розвідку повідомило, Москва, ймовірно, може здійснити напад на початку 2022 року. Цю інформацію в інтерв'ю Military Times підтвердив і голова української розвідки Кирило Буданов. Каже, напад, який планує Росія, може стати найбільш руйнівним за весь час російсько-української війни. Атака, ймовірно, охоплюватиме авіаудари, артилерійські та бронетанкові атаки, за якими підуть повітряно-десантні атаки на сході країни, десантні атаки в Одесі та Маріуполі Донецької області і менше вторгнення через сусідню Білорусь. З інтерв'ю виданню Military Times. Такі самі напрямки вторгнення Росії описує і Bloomberg. За сценарієм, російські війська атакуватимуть Україну з території Білорусі, Росії та окупованого Криму. Одночасно Москва може задіяти 100 тисяч солдатів. Уже нині біля нашого кордону зосереджені понад 90 тисяч військовослужбовців країни-агресорки, підтверджує вітчизняна розвідка. Росія також почала небачені досі збори резервістів і зігнала бойовиків в Ордло на масштабні військові навчання. На камеру ж Кремль одягає овечу шкуру. Істерика нагнітається іскусственно. Обвиняють в какой-то необычной военной активности на нашей территории те, кто пригнали свои вооруженные силы из-за океана, то есть Соединенные Штаты Америки. Оглядачі не виключають. Брязкання Москви зброєю на українському кордоні – лише акт залякування. Чергова спроба Путіна диктувати Заходу свої умови. Путін намагається налякати Захід та Україну шляхом нагромадження військ і шантажем енергетикою. Зараз в Україні занепокоєні, що можуть бути відключення через брак вугілля і електрики. Таким чином Путін може тиснути на Україну, аби домогтися якогось компромісу. Однак, що в голові у диктатора, достеменно сказати не може ніхто. Так само, як і гарантувати, що російський чобіт знову не ступить на українську землю. До кінця січня російських військ на кордоні може бути значно більше, ніж під час весняного загострення, прогнозує міжнародна група журналістів Conflict Intelligence Team. А Крим і Білорусь Москва давно перетворила на плацдарми для воєнних операцій, накопичивши там і до того великий арсенал. В них в голові до сих пір є необхідність відновлення Радянського Союзу до сторіччя цього Радянського Союзу. Причому, як можна більше захопити території. В Російській імперії завжди велич політика
проявлялася не в тому, як він покращує життя своїх громадян, а як він збільшує територіальну велич цієї країни. 2014-го спроби Путіна відродити Совок закінчилися окупацією Криму і Сходу. Але доки Україна повністю не опиниться під контролем Росії, доти не вщухнуть імперські амбіції і її керманича. Без України не існує руского міра, на ідеї якого досі тримається вся російська держава. 8 років тому Київ остаточно обрав курс на Захід, а останнім часом дедалі активніше стукає у двері НАТО. Цього Путін пробачити не може. Гадаю, Путін утратив терпець із Зеленським. Він 2 роки думав, що з ним вдасться домовитися. Але Зеленський став дуже пронатовським і активно просуває питання вступу України. Тож зараз для Путіна як найкращий час. Російського президента дратують і військові навчання НАТО в Україні та Європі, які щороку стають лише інтенсивнішими. А ще послідовна і непохитна підтримка Києва з боку США та Євросоюзу. Проти нього Путін також розгорнув війну – гібридну. Однією рукою перекриває Європі газ, іншою – підкидає мігрантів через Білорусь. Криза з біженцями на європейських кордонах – спроба Кремля відволікти увагу від дій в Україні, застерігає Держдеп. Кремль піднімає ставки у всьому регіоні та прагне загалом підірвати безпекову архітектуру, яка склалася в Європі після завершення холодної війни. Москва традиційно розгорнула машину пропаганди. Влітку Путін написав статтю про єдність українців і росіян. А цього тижня пропагандистські штампи під виглядом статті видав і його колишній помічник, екскуратор терористів ОРДЛО Сурков. Каже, російська держава може існувати лише завдяки постійному розширенню. Антиукраїнську риторику, як завше, розпалюють і кишенькові кремлівські ЗМІ. При масированому наступленні ВСУ на Донбас, а значить, вовлеченні в конфлікт Росії, НАТО і США, готові почати проти нас повномасштабні бойові дії. На чергове загострення імперської гарячки у Кремлі відреагував Захід. Велика Британія, США та ЄС пообіцяли Росії серйозні економічні санкції у разі нападу на Україну. А ще готові військово підтримати Київ. Лондон готовий впродовж лічених годин перекинути до України 600 своїх спецпризначенців для стримування агресора. А Сполучені Штати міркують над тим, аби надати нам додаткову зброю. Звісно, ми зробимо все, щоб уникнути ескалації. Будь-яка подальша агресія проти суверенітету України дорого коштуватиме. Територіальна цілісність України і так порушена через ситуацію на Донбасі. Ми підтримуємо Україну в цій ситуації. Закликаємо Росію бути прозорою у своїх військових діях. НАТО стоїть пліч-опліч з Україною. Попри високу вірогідність наступу, Москві зараз це не вигідно ані політично, ані економічно, переконаний Віктор Ягун. Адже в разі чергової агресії вона своїми ж руками поховає Північний потік-2 і дипломатичні домовленості. Проблема Росії в тому, що якщо вона в раптовому наступі не досягне перемоги, буквально там за день-два тиждень, і втягнеться в опозиційні бої, перемога буде на нашій стороні. Вона дуже боїться опозиційної війни і ще більше боїться партизанської війни. А воювати за 7 років російської агресії Україна навчилася. Так само, як і ламати зуби непроханим гостям. Є межа, до якої зможуть дійти російські війська, особливо на Заході. Від 2014-го українці дуже змінилися. Зросла проукраїнська ідентичність, яка переважає у суспільстві. Відбулося відродження української релігії та мови. Це велике досягнення. Все дуже добре з духом з нашим. Ми завжди чекаємо на якусь підлянку з тої сторони. Це не війна вже з 2014 року. На кожен крок, який зробить Російська Федерація в нашу сторону, буде максимальна відповідь. Тож, за такої розстановки фігур на шахівниці Путіну потрібно добре подумати. Чи йти в наступ? Чим доведеться пожертвувати? Які будуть наслідки? І чи не перетворяться вони на крах створеної в його уяві імперії. Христина Катерина, час за Гринвічем.